Говорити рідною мовою вдвічі приємніше, коли ти знаєш, як правильно вживати слова та ставити наголос. Про значення української мови для кожного з нас будемо говорити з Валентиною Галаською, кандидаткою філологічних наук. Дуже рада вас бачити, пані Валентино. А сьогодні в нашій студії, насправді, українська мова для кожного з нас, вона ж рідна мова. І вона має величезне значення. Ми спілкуємось нею, ми багато чого дізнаємось, але ж ми живемо в такому регіоні, де Україна українською не так багато. Ну, насправді, так. Серед населення от так вийдеш на вулицю, і мало хто спілкується чистою літературною українською мовою. Якою вона є для вас, пані Валентино? Ну, я б сказала, що зараз молодь більше спілкується, і престижніше, можу навіть соціологічні опитування провести. Для мене, я пам'ятаю, як з 2-3 років у мене в родині, і прадід, і прабаба моя, що ми знали, що ми на цій живемо території, і ми, як говорили, і я завжди говорю і собі, і студентам, є дуже гарна фраза класика. Чи більше мов ти знаєш, тим більше разів ти людина. У моєму житті були люди, на жаль, яких уже нема, це відомі письменники, відомі вчителі мови, літератури, культурологи, актори, які стали взірцем у розумінні, у викладанні, популяризації мови, як і літератури, і культури, тому що це матриця нашої нації, ідентифікація. І якщо сягнути в таку гарну давнину, от, скажімо, 30-х років 20-го століття, досить цікавий був, а він на слуху у багатьох конкурсів, якби краси мов. В 34-му році, де місця на світовому конкурсі мов, бо вважали націоналізмом, представила українська діаспора. Українську мову розподілилися між перською, французькою, теж українською і флорентійським діалектом італійської мови. Тому, звичайно, мова – це живий організм, мова – це письменників треба слухати, але постмодерний аспект вбачає і вживання немі суржиків, бажання вживання сленгу, арго і так далі. І, звичайно, від великих класиків, починаючи від Шевченка, від Котляревського, Леся Українка, яка таке дворянське мала походження, взяла собі навіть косить, знаючи 8 мов, навіть псевдонім Леся Українка, не Лариса Петрівна Косач. І я пригадую, яке зухвальство було зневживання мови в театрі, забороною, земським і валуємським циркуляром. І в 1904 році на наших теренах в Катеринославі, а це я побачила в одній з катеринославських газет минулого століття, от 1 травня 1904 року в наше місто, на Маївку на 1 травня, отам, де нині проспект колишній Воронцова було по ще старому стова, заїхав Марко Лукич Кропивницький, великий митець, антрепренер, драматург, актор. І показували вони Наталку Полтавку. Кропивницький грав виборного. Про це є відгуки місцевої преси. І ви знаєте, заходять поліцаї, і виставу сказали припинити. Нікакого українського язика не було, ні, бить не може. Розігнали публіку, і актори змушені були ледь не зі сцени піти. Просто хто, як не розуміє, так, не знаю, побутово чи міщанське, те, наскільки, скільки і життів покладено, скільки негараздів кадебійських було у зв'язку з вживанням цієї мови, скільки таких от доль людей, які поклали на те, щоб вивчити, щоб популяризувати, щоб ввести її в світовий, європейський, літературний, культурний контекст. І навіть наші письменники, от мені пригадується вірш нашого відомого поета шістдесятника, мого і теж і вчителя, і колишнього, і завідувача кафедри української літератури, що Національного університету імені Гончара Віктора Коржа, «Мовчимо українською мовою». В нього був дуже такий філософський, дуже такий от навіть іронічний вірш, в 90-ті роки написаний. А сьогодні, звичайно, знову ж правду, напередодні великих ювілеїв, великих письменників, ось Ліни Костенко, це сучасний взірець вживання, Дмитро Павличка, якому вже було поважний вік, який щодня виступає фактично на сторінках преси на такі от злободенні публіцистичні теми, в тому числі і мовні. Це досягнення нових от українських письменників,
які йдуть от в Європу, які йдуть, і те ж саме кіно, яке йде українською мовою і дублюється, те саме багато, звичайно, запитань з приводу там слововживання. Пані Валентина, ну насправді так, от бачите, стільки претерпіла наша українська мова, так, але що зараз відбувається? От сучасному зараз дуже багато різних таких видозмін. Ну, з наголосами, так, з вживанням фемінітивів, з вживанням, ну, от півнапів, так, наприклад, півнапів, ну, це параграф 3.6 нової редакції українського правопису. Тепер, що, ну, і для школярів, і для студентів, що якщо це половина, незмінюваний числівник пів, якщо це половина поняття, пів острова, пишеться окремо, там пів Європи раніше писалося через дефіс, оскільки велика літера, окремо. Але коли це ціле, як півострів, тоді пишеться разом. Ну, можливо, нинішній школяр розбереться в цьому. Така, наприклад, зміна. А чому? З чим це пов'язано? Насправді, ну, можливо, з, що взагалі? Ну, можливо, зі спрощенням, якось з такою сертифікацією. Це повинно так бути? Чи... Ну, я звикла до того. Правозміна від до того написання, рука як піднімається, ставити перед її апострофі, перед великою літерою. Але, ну, це, ну, щоб це сказати так принципово було, ну, якось... Можливо. Ментально, політично, то ні. При це, можливо, це спрощена така от форма. А наголоси? Подекуди, ну, наголоси, українська слухаєш мова, і думаєш, ну як же це так? Вона досить, в ній рухливий наголос, рухомий. Нема, як там у французькій мові постійний. І там однина множа, тому важко вчити іноземцям. У нас є клична форма відмінка. Обов'язково ім'я по батьків, яке теж не вживається. Або такі от форми, там, правда, наприклад, Швець, але Шевче, наприклад, хто це знає. Або там Олеже. Олеже або Олегу. І це от теж цьому треба вчитися, цьому це треба опановувати. Є це словники, і в словниках навіть пишеться, наприклад, родовий відмінок дуже важкий, от однини. І бо досить багато помилок з тим словом, і з родовим, зі спрощенням. Варто пройти нашим проспектом Яворницького, рекламні агентства роблять дуже багато теж помилок. Так, і тому вдосконалення, звертання до найкращих зразків світової і української літератури, культури, звичайно, це наше, ну, як нагальне завдання. І ніхто не знає, я ж кажу, мову краще, мабуть, як письменники, і особливо письменники класичного. Але ж письменникові дозволяється щось внести, можливо, свої, ну, неологізми, як Тичина сказав, люблю я вітру, вітровіння, така поетична тавтологія, то це ж... Це дуже гарно, звичайно. Як Іван Драчик і був, на жаль, бо вже немає цієї людини, великого метафориста, великого такого революціонера в поезії, авангардиста, як його називали, як він сказав про сніг. Вій біловійний білошелесний, вій біловійнику мій перелесний. То це авторські неологізми, вони безумовно збагачують. Або так написати про золоту цибулю, які придумав 28 таких незрівняних порівнянь, це, звичайно, треба бути митцем великого катанку. Так, насправді нам є на кого рівнятися, є дивитись на кого, так, і справді українська мова, от вона дуже мелодійна така. Так. Але ж іноземці дуже часто, звертаючись до таких основ нашої української мови, багато чого не розуміють. Кажуть, що взагалі вона дуже складна. Для вивчення, для розуміння, взагалі для сприйняття. А як от ви вважаєте? У мене був в житті так, я була часом на стажуванні у Відні, в Інституті славістики Віденського університету, де був Іван Якович Франко, свого часу захищав там докторську дисертацію. І там от українці, от і діаспорні, вчили українську мову як іноземну, і літературу. І дуже важко було, ну, як пояснити і мотивувати навіть. Чому можна сказати, в Україну йдіть діти у Шевченка. Разом з тим, якби і на Україні. А чому можна сказати там в університеті, там, але на вулиці, оце от вживання цього прийменника. Тобто, ну, мабуть, ще якось інтуїтивно, мабуть, ще якось справді так ефонічно, мелодійно треба, ну, до цього якось ставитися. Треба пожити. Тому мова це теж інтуїція, безумовно. Кажуть, дуже багато треба прочитати, прослухати, продивитися українського, ну, насправді того, що йде ще з народу, для того, щоб зрозуміти, як же хотіли українці сказати і чому саме тут так? Тут неоціненне джерело багатства – це фольклор. І от у різних регіонів України, в тому числі нашому, придніпровський фольклор, і та ж сама, яка стала козацька пісня, яка стала в ЮНЕСКО об'єктом нематеріальної культурної спадщини. І різні жанри фольклору теж, які видозмінюються під
глобалізаційними такими ракурсами, процесами. Це теж своя і регресивна роль в цьому, в розвитку мови, і разом з тим і прогресивна, тому що з'являються неологізми. Але засилля теж слів іншомовного походження, це теж, коли є відповідники українські, це теж, звичайно, ну, таке трошечки негативне явище. Ну так, так, а зараз особливо, дуже багато. У нас достатньо мові синонімів і відповідників, які от достойно представлять мову. От, на такому пані Валентино, а от насправді дуже багато ж і діалектичних слів з'являється, так. Особливо ми зараз можемо помітити, що от є, навіть в завданнях, коли діти здають ЗНО, так, у них дуже багато там різних є завдань, коли от є діалектичні такі от слова. Насправді, чи це не може... Діалектні, краще. Діалектні. Так, чи це не може зіпсувати... От... Ну, діалекти, якщо до них, вони збагачують мову, як струмочки в річечку. Uh-huh. Я пригадала Михайла Коцюбинського, який родом з Чернігівщини, слух абсолютний був, поїхав у Карпати, в Криворівню, і за 3 місяці, почувши своїм геніальним вухом письменницьким досвідом, говірку гуцульську він створив «Тіні забутих предків». Mm-hmm. Для нього ця говірка, цей діалект, не був рідним, а в цьому аспекті треба, знову ж таки, осягнення, прагнення осягнути ці діалекти. Mm-hmm. Звичайно, є норма літературна, так, є діалектні. Повинна окремо бути літературна, так. Але ж до літературної не треба домішувати ті діалектні слова, які десь там зустрічаються, так? Не можна цього робити. За такими лінгвістичними літературними правилами, угу. То, ну, от... А хто за цим слідкує взагалі, пані? Ну, як слідкує? Ну, є правописна комісія. Є, якщо зараз вірити пані Тетяни, якій прізвище доктор філологічних наук, як омбудсмен з мовного законодавства, з отримання мовного законодавства. Ну, так, от нова редакція правопису була затверджена правописною комісією, здається, 22 жовтня 2018 року. Оці от. А як от філологи ставляться до цієї нової редакції? Чи мають вони свою думку? Чи можна говорити щось, що це так правильно, вірно, вже так користуватися нею? Чи можна було б внести якісь зміни? Ну, вже це дуже довгий процес внесення змін. Уже, ну, ми пристанемо до тієї думки, яка є, і будемо, власне, користуватися цим. Так. Неважливо вже, якої думки філологи, так? Ну, щоб особливий такий великий спротив, то, мабуть, теж це, ну, не те питання, яке такого потребує величезного спротиву. Угу. Просто культура і стилістика, стилістичних правил слововживання варто дотримуватися. Так, ну, роду, числа і відмінку і далі. У мові, хоча б і ЗМІ, у мові та і повсякденному буті, в офіційно-діловому стилі. Тут безумовно є. Науковому стилі. Насправді люди переходять поступово, дивимося такі російськомовні регіони, так, ми дивимося, що люди переходять поступово на українську мову, особливо діти. Якщо є дубляж мультика, наприклад, українською мовою, то діти з задоволенням дивляться, їм не треба нічого. Треба хороший приклад показувати і переклади, і щоб хороший актор, і теж сам, наприклад, що це аудіокнига, і зараз, до речі, письменники, вони всі, але повинні читати і можуть донести свій, той же Юрій Андрухович, який навіть в Дніпрі буває і доносить. Цвіті той же Сергій Жадан, які от транслюють свої твори аудиторії, великі чи малі читацькі аудиторії. Це теж і мистецтво, це теж і комунікація, це теж таке от, як поширення, таке от добре. Пропаганда української мови. Насправді, мови, не треба культури, нікого літератури. Змушувати ні до чого. Дитина, особливо дитина, так, вона сама може вивчити без проблем українську мову, вивчити на прикладах, спілкуючись з своїми дорослими вже батьками, які теж знають і українську мову повинні бути, так. І вчителі повинні викладати то літературу як мистецтво слова. Вміти додати, чому ж вона мистецтво слова? І тут пригадали знову мій учитель великий, і вчитель багатьох філологів в нашій області, професор Клавдія Пальна Фролова, от якраз перед роковином її день народження, 24 лютого, світлої пам'яті, яка навіть книги написала «Цікаве літературознавство для абітурієнта». Як, і от як можна літературу, мистецтво слова розглядати кожен троп як троянду, брати пелюстечки, і в чому саме краса, в чому сила? Саме слово літературного. Настільки цікаво слухати вас, пані Валентино. І це теж треба пропагувати
показувати самому приклад і, звичайно, дуже любити те, чим ти займаєшся. Я так думаю, що ваші студенти з задоволенням приходять до вас на лекції, бо відчувається ота така велика любов до української мови, до своєї рідної, насправді, мови. Не просто є якоїсь... таке поняття в акторському мистецтві – органічність. Коли єдність зовнішніх і внутрішніх даних, коли відповідає, ну, цьому, як і душа, і серце, і не кажу, там, хто караоке, там, чи блакитно-оке, але це повинно, як литися, як говорила мене та героїня Нечоя Левицького, як річечка. От як річечка, лється ваша мова, пані Валентино. Дуже дякую вам за те, що прийшли сьогодні, розповіли. Але досконалості немає меж, і треба звертати на ці от новації, якщо можна їх так назвати, і ті ж самі наголоси. Якщо є феномен, то є феноменальний, наприклад. Це, і цим саме з допомогою цього аспекту важко вивчати іноземцям мову. Але так, все ж вона є нашою, є рідною. Будемо пишатися тим, що вона така мелодійна, така звучить дуже гарно. І вона повно, ну, як повновартісна, не другорядна, повновартісна. З усієї категоріями стилістики, з граматичного значення, лексичного багатства. Це пригадались наші письменники Олександр Завгородній, Лекса Вусик, які впорядковували словник синонімів української от мови. Це слово «бігти» в українській мові, там, і тюпикувати, і будь-які. 100 можна відповідників знайти. Тобто 100, близько 100 відповідників, ну, різної. Надзвичайно багато є, ще і українська мова. Тому треба вчити, треба вдосконалювати свою майстерність. І казати, що я не знаю. Ні, ніколи. Ніколи не треба казати. Хочеться от побажати от вдосконалення і нам, і нашим глядачам, і, звичайно, кому учням, студентам, починаючи з дитячого. Ну, а мені здається, що насправді треба її просто любити, бо вона наша рідна, іншої у нас ріднішої мови у нас немає. Я бажаю вам гарних вихідних, зустрінемось вже у понеділок. До побачення.